Рад вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Чорнобривець, а передовсім про таке. До Дня добровольців у Черкасах відзначили тих, хто із повномасштабним вторгненням став на захист держави. Дві сесії та комп'ютерний формат в управлінні освіти розповіли, яким буде цьогорічне незалежне оцінювання. В уряді розробили додаткову систему підтримки переселенців – субсидію на оренду житла. У Черкасах попрощалися із захисниками Євгенієм Мірошніченком та Олександром Зайковим. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Євгеній Мірошніченко підписав військовий контракт та був учасником АТО. Згодом служив на посаді головного сержанта, командира відділення охорони взводу. Брав участь в обороні України та стримуванні збройної агресії РФ. Поліг на Донеччині, йому було 26 років. Олександр Зайков проходив військову службу на посаді гранатометника. Загинув на Луганщині від поранень внаслідок артилерійського обстрілу. Йому назавжди 37. Указом президента орденом за мужність третього ступеня нагороджено молодшого сержанта Олександра Цебрія, екс-міського голову Умані, який з перших днів війни пішов на фронт. Про це пише сайт «Уман Ньюс Сіті». Вручив нагороду головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Цебрій боронить Україну в лавах 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Між боїв колишній градоначальник веде на своїй сторінці у Фейсбук щоденник бійця-захисника, де розповідає про побратимів, життя і біль втрат на війні. Пояснює, що фільмує і фотографує сьогодення, нотує свої думки і факти для історії, для своїх дітей і онуків. І для українців, яким не байдуже, що насправді відбувається сьогодні на вогневих рубежах захисту України. Оборонців країни відзначили на Черкащині. У День українського добровольця начальник обласної військової адміністрації Ігор Таборець вручив захисникам нагороди від головнокомандувача Збройних сил України, а також грамоти і подяки від обласної військової адміністрації. Посадовець подякував за справжність і могуття кожному та кожній. Ми пам'ятаємо всіх наших побратимів і посестер, які повернулися з поля бою на щиті. Вони назавжди в історії перемоги, яку зараз пишуть українці, сказав очільник регіону. Третій рік поспіль тестування абітурієнтів відбуватиметься у комп'ютерному форматі. Складати мультипредметний тест планують понад 7 тисяч випускників шкіл області. До них долучаться студенти профтехосвіти. Зареєструватися на проходження НМТ можна буде онлайн на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. В управлінні освіти і науки області розповіли, що цього року для проведення незалежного мультипредметного тестування розгорнуть тимчасові екзаменаційні центри у 14 населених пунктах регіону. Місця проведення обирали, враховуючи наявність обладнання, програмного забезпечення, що відповідає вимогам Українського центру оцінювання якості освіти та укриттів. В цьому році ми їх визначили до 50 об'єктів. Порівняння минулому році було лише 24 для того, щоб охопити якомога більше учасників та створити належні умови. В них всіх наявне укриття. Учасники випробувань матимуть змогу переміщатися в разі оголошення повітряної тривоги. Реєстрація на проходження тесту стартувала 14 березня і триватиме до 11 квітня через веб-портал Українського центру оцінювання якості освіти. Внести зміни до реєстраційних даних можна буде протягом наступних 4 днів. Вже після цього абітурієнти зможуть готуватися до перевірки знань. Основні сесії національного мультипредметного тесту відбуватимуться із 14 травня по 25 червня. Додаткові сесії – 11-19 липня. Із обов'язкових для проходження лишається українська мова та математика. Другий етап тестування складатиметься із історії України та предмету на вибір – біологія, географія, фізика, хімія, іноземна мова чи українська література. Обраний предмет треба вказати під час реєстрації. Хто перебуває за кордоном, проте хоче складати тест, отримає таку можливість. Ті, що за кордоном, є дві категорії. Одна категорія, яка проживає за кордоном, але завершують або здобувають повну загальну середню освіту, то в закладах саме якраз України. А є такі, які і проживають за кордоном, і завершують там навчання, тобто здобувають повну загальну середню освіту у закладі за кордоном. Вони мають лише ті оці вписати заклад саме якраз закордонного характеру. Під
Під час реєстрації учасник тестування має зазначити реєстраційний номер облікової картки платника податків, дані документа, що посвідчує особу, населений пункт в Україні чи за кордоном, де вступник планує проходити тест, мову складання предметів та завантажити копії реєстраційних документів. У випадку форс-мажорів можна буде пройти оцінювання на додатковій сесії. Наш випускник не може взяти участь, бо, наприклад, у нього в цей період проходять спортивні змагання. Що робити? Обов'язково копію наказу Міністерства галузевого і в цілому тоді реєструється він уже на додаткову сесію. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана». Мінсоцполітики розробило новий інструмент підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидію на оренду житла. Реалізувати пілотний проєкт планують упродовж 2 років. Про це повідомляє прес-служба міністерства. Розмір субсидії враховуватиме вартість оренди у певному регіоні або населеному пункті країни. Крім того, розмір допомоги залежатиме від кількості осіб у родині, яка орендує житло, доходів домогосподарства і, відповідно, спроможності оплачувати рахунки за оренду самостійно. Чим нижчими є доходи, тим вищий відсоток вартості оренди буде покривати субсидія. Зараз проєкт рішення про таку допомогу погоджується всередині уряду. Очікуємо, що після затвердження рішення уряду вже з червня ВПО зможуть скористатися новим інструментом підтримки, йдеться у повідомленні. В Україні до кінця весни можуть підвищити тарифи на водопостачання та водовідведення. У середньому ціна може підскочити на 12%. Про це йдеться у матеріалі профільного видання «Українська енергетика». Як зауважує видання, Нацкомісія з держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг оприлюднила відповідні проєкти постанов. Загалом очікується підвищення у 2 хвилі. Друга має бути в липні. В асоціації «Укрводоканал екологія» наголошують, що водоканали розраховували таке підвищення з огляду на свій критичний стан. Перший в області кваліфікаційний центр запрацював у Черкасах. Його відкрили на базі Вищого професійного училища будівельних технологій. Поки кваліфікаційний центр працюватиме за 3 напрямами – електрозварювальних, ручного зварювання, монтажних, санітарно-технічних систем, устаткування і перукар. Потім перелік професій може розширюватися. Це можливість будь-якому мешканцю Черкащини, України завітати до нас в заклад і підтвердити свою раніше здобуту неформальну чи інформальну освіту, отримати як наслідок потім сертифікат про повну кваліфікацію або частину. Таку кваліфікацію в залежності від тих знань, які він здобув самостійно. Я переконана в тому, що синергія співпраці як влади, бізнесу, навчальних освітніх закладів, вона завжди дає позитивні результати. Я сподіваюся, що центр принесе користь і дійсно буде попит, і люди, які мають практичні навички професії, зможуть швидко отримати ці сертифікати. Створення таких центрів забезпечить потребу бізнесу у кваліфікованих працівниках. Це дасть можливість на іншому рівні розмовляти із роботодавцем, тому що це вже буде працівник із підтвердженим рівнем здобуття освіти кваліфікованим. І роботодавець також зацікавлений, на мою думку, в цьому питанні, тому що він отримує сертифікованого працівника, а не просто через людину із дійсно з практичним, гарним, прекрасним досвідом. Сьогодні частина роботодавців організовує навчання на виробництві, але його результати потребують належного документального підтвердження і визнання державою. Тому створення кваліфікаційних центрів на базі закладів професійно-технічної освіти є вкрай необхідним, повідомляє прес-служба Черкаської міськради. У вихідні буде тепло, температурний фон квітневий. Вночі 0,5 градусів тепла, вдень плюс 7, плюс 12. Південні вітри та часом невеликі дощі. У Черкасах протягом вихідних хмарно, без опадів. Температурний максимум суботи – 6 тепла, в неділю – до плюс 10 градусів. 16 березня дощитиме лише на Уманщині, а день 17 березня пройде без опадів. Температура від плюс 5 до плюс 12 градусів. За прогностичними розрахунками, наступний тиждень пройде під знаком серії циклонічних вихорів з характерним одноманітним типом метеоумов, переважанням хмарної погоди та майже щоденними опадами різної інтенсивності у вигляді дощу, іноді з мокрим снігом. Температура вночі 0,5 тепла, в день 5-10 градусів тепла. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде
Україна.